О 9 ранку 8 липня наша знімальна група разом з громадою вирушила на прийом до Сергія Скрипника. Проте камері тут були не раді. Пішов відсюди. Давайте сюди. То я тебе зараз... Так, я визиваю міліцію. Визивайте. Згодом до журналістів та громадян все ж виходить начальник комунального підприємства у ЖКГ «Ірпінь» Сергій Скрипник. Люди реагують на його появу бурхливо. Я їх сама ліше визивала, показувала, що в нас тече криша і в хаті робиться. З апреля місяця, бо ніхто ремонти не робить, криша тече. Скільки може продовжатися? Що я вважала, що я маю спати? Я проживаю на провулку Будника і прийшов до вас як до депутата. Зараз мене на територію не пускають. Сергій Скрипник запрошує людей і журналістів на розмову до свого кабінету. Перше своє питання задала Людмила Олофінська. В попередніх сюжетах ми вже розповідали про мешканців п'ятиповерхівки, які вже майже 3 місяці живуть без даху. Підрядники покрівлю демонтували, а до подальших робіт зовсім охололи. Скрипник запевняє, у ЖЕКу самі не очікували, що підрядник так затягне роботи. У мене в самого серце болить за покрівлю, а саме більше за людей. З підрядником ми домовились, що кінцевий результат по розрахунку за покрівлю буде тільки після того, як він принесе мені від власників квартир розписки, що вони не мають претензій. Тобто він зобов'язується зробити перше або ремонти в квартирах, або відшкодувати збитки. Далі Сергій Скрипник телефонує до вищезгаданого підрядника. Той вчергове роздає обіцянки. Сьогодні він обіцяє, що близько в другій половині дня приїде метал, решта металу на решту покрівлі. Потім до депутата звернувся Олександр Маслюк. У чоловіка низка питань. Перше стосовно відсутності тротуару по вулиці Українська. Друге – утворення великої калюжі в провулку Будника. Говорить, в період злив та під час снігопадів там не пройти. Між Скрипником та чоловіком зав'язується суперечка щодо роботи там комунальної техніки в зимовий період. Скільки я пам'ятаю, це... Якщо за зиму один раз туди техніка заїде, це неправда. Це правда. Ні, це неправда. Це правда. Неправда, тому що я теж точно так же за своїм округом слідкую і пускаю техніка і на переулок Мечника, верніше на вулицю Мечника, і в провулок Будника, і не тільки. Згодом пролунало питання наявності центральної каналізації по всьому провулку Будника. Сергій Скрипник зазначив, що Олександр перший, хто звернувся до нього з цим питанням. Зі свого ж боку пообіцяв посприяти у вирішенні питання. Тим часом Олександр Маслюк цікавиться доцільністю фінансування комунальним підприємством провладного каналу. У ЖКХ «Ірпінь» виділяє більше 100 тисяч гривень на ТОВ «Айтів». А до чого це взагалі? До того, що є кошти тих людей, які платять за послуги. Правильно? Є. Ви виділяєте кошти. Немає більше місця, куди діти ці кошти? Шановні, давайте не будемо перекривляти одне, передергувати одне з іншим. Управління будинками передбачає кошториси і потім звітування за виконані роботи. Тобто одне з іншим не переплітається. Після завершення прийому Олександр Маслюк зізнався, спілкуванням з депутатом залишився незадоволений. Ті питання, які мене цікавили, на жодне з них я не почув відповіді. Тому сказати про те, що я задоволений цією зустрічю, це нічого не говорить. Людмила Олофінська, яка проживає в будинку без даху, зазначила, що вірить словам депутата лише частково, проте продовжує сподіватися на вирішення проблеми. Юлія Власенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».